залізничний квиток з пункту А до пункту Б, гелева ручка та потяг. Усе, що потрібно Михайлові для створення гумористичних, а іноді філософських картин. Усі роботи виникли під стукіт коліс. Та конкретних персонажів, окрім самого автора, що сидить у тісному купе, шукати не варто. Навіть співавтори мимоволі провідники, які надривали майбутні полотна для художника, потрапили на один з квитків у вигляді гумористичного образу бабусі-контролера. Був білетик, який був надорван слишком сильно, я вирішив, чому б не зробити такий іронічний, тоже обобщаючий образ бабушки, яка постійно держить все під контролем і... которая все приводит в порядке. Она такой доблестный блюститель порядка. Від дружньої підтримки до соціальних конфліктів та, звичайно, кохання. І хоча кожна картина – лише мить життя автора, своєрідна автобіографія у малюнках створена під впливом дороги, вагона та оточення, Михайло запевняє, кожен слідачів зможе побачити тут і себе. Кожен чим-то виділяється. Ну, тобто так виділяти особливо, звісно, в деяких просто знаходиш частичку себе. Там, ну, всі їздили в поїзда, всі путешествували. Мені предстоїть дорога, і как бы, перекликається з моїм бажанням. Увидеть это все. Это интересно. Интересный взгляд, новый совершенно. Відчути себе у ролі пасажира потяга та помалювати автор запропонував і відвідувачам виставки. І швидко на величезному квитку з'явилися коротенькі написи, чудернацькі малюнки та навіть вірші. Це стих, який теж близок по темі виставки. І він родився у мене в такому ж стані, в якому рождається картина автора. Новостворену картину на залізничному квитку Михайло пообіцяв зберегти та представити на черговій виставці. Оксана Чопоренко, Володимир Борах, агентство телевидения «Новости».